Бажаємо любові, бажаємо миру, бажаємо взаєморозуміння і просимо Бога теж, щоб Він навчив нас любити так, як Він нас любить. Такі побажання на Різдво традиційні у родині пані Людмили. Вона – парафіянка Римо-католицької парафії. Богослужіння відвідує часто. Отець Ципріан Чоп – настоятель Римо-католицької парафії. Родом із Польщі. Раніше працював у Таїланді, а в Україну приїхав 10 років тому. Каже, Різдво скрізь святкують у сімейному колі. На початку родина молиться, читає фрагмент Євангелія Святого Луки, веде молитву батько сім'ї, а потім всі беруть такий охваток і підходять одне до одного і бажають тобі радості, Божого благословення, щастя, любові на цей Різдво, на цей Новий рік. І вони ламаються охватком, так що так беруть. І це можна комусь дати, взяти від когось і спожити. Облаток – тонка біла пластина прісного хліба. Це обов'язковий різдвяний атрибут у католиків, каже парафіянка Маргарита. Для її родини Різдво важливіше за Новий рік. Всі збираються до бабусі, вся сім'я здалеку також приїжджають. І всі є 12 пісних страв, наприклад, на святвечір. А 24-го числа, а 25-го числа всі святкуємо по своїм домівкам. Я з татом і мамою. Цього разу ми приїдемо разом з нареченим. Тут ми наразі готуємося до шлюбу і ходимо на такі заняття, на катехези. Після вечері треба йти, хто може, хто має ще сили, до храму на службу Божу. І зазвичай теж всі сім'ї, чи майже всі йдуть разом, і діти, і батьки, і старші, на цю особливу Божу службу на пастирку. 25 грудня Різдво святкують за григоріанським календарем, не лише римо-католики. На теренах України, крім за релігійною ознакою віруючих католиків, святкують його поляки, знову ж таки, за етнічною ознакою, але і українці, які також дотримуються римо-католицького розповідання, ну або наближені до цього. Цьогоріч 25 грудня в Україні офіційно визнали вихідним. Хочеться всіх привітати з наступаючим Різдвом, побажати всім миру в серці, в країні, Божих благодатей. Всі хай ваші мрії збуваються і маємо таку можливість вже святкувати теж Різдво, мати вихідний. Дуже за це всім дякуємо, хто молився за це. Цей костел на вулиці Марата побудували у Полтаві 15 років тому. Римо-католицька громада існувала у місті і раніше, до радянських часів. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк та Євген Ковальчук. Полтавські телевізійні новини.